Рубрика «Фотобарахолка». Сьогодні про одні з найкращих і найбільш недооцінені на вторинному ринку системні фотокамери. 2 об'єктиви. Диск для встановлення фотошопу, сумка, батарея. 2000. Системні – це фотоапарати, для яких створена система для різних творчих завдань з різноманітними, в тому числі професійними об'єктивами. Із вибором гарних, рідних, надійних, а не якийсь Китай, що невідомо як працює, тобто з протестованими в системі спалахами. Отже, сьогодні мова про вигідні та якісні, з гарною передачею кольорів, дзеркальні фотокамери Olympus. Я же вам кажу, у меня есть и full frame, Sony 99V у меня есть full frame, но он лежит. У меня есть Canon DS Mark III, дуже гарна камера. Професійна така, з ручкою, з батареєю. Теж лежить. От беру оце маленьке і кадри ізумительні. Раніше, якщо б я до цього прийшов, я, мабуть, набагато раніше за багато камер і других не купив би. Це мені товариш з Ізраїля, він професійний фотограф, і він каже, візьми, попробуй Olympus. Це частина інтерв'ю нашого мудрого колеги на ім'я Айдер Мустафаєв, який великий шанувальник і, прямо скажемо, активний тестувальник дзеркалок Olympus у 2025-2026 роках. Сьогодні ми почуємо всі його враження від системи, а поки ще кілька слів від себе. Зізнаюся, що і сам придивляюся до дзеркалок Olympus. Хоча усвідомлюю, що без кінця накопичувати техніку не дуже розсудливо. Камера, як і гроші, має працювати. Але у Олімпусів є те, що на сьогодні здається мені дуже вигідним. І про це мало хто замислювались. І хотілося б знати, що ви думаєте з цього приводу. Уявимо сценарій. Ми з вами дешево купуємо дзеркальну камеру Olympus з об'єктивами. Автофокусні об'єктиви до дзеркалок Olympus часто дешеві самі по собі, хоча раніше коштували дорого і дуже дорого. Це об'єктиви по-справжньому гарної якості. І сьогодні нагадаю, що Olympus – велика фірма, яка спеціалізується на виготовленні оптичних приладів медичного призначення. Тобто там власне виробництво скла найвищої якості, яку можна собі уявити. І ми знаємо, що матрицю фотокамери проявляє або розкриває правильний об'єктив. Тобто дзеркалка Olympus, придбана з рідними, гарними об'єктивами, вже сама по собі чудовий інструмент. А тепер увага! Фінт вухами. Беремо автофокусний перехідник на систему без дзеркалок, мікро 4/3. І з ним недорого отримуємо об'єктиви, на які можна не тільки фотографувати, а й фільмувати. На шляху до такого фінту є підводне каміння. Перше, ви спитаєте, окей, автофокус для фото з цим перехідником на беззеркалках буде, а як з автофокусом для відео? Контраргумент. Далеко не всі покладаємося на безперервний автофокус, що слідкує за об'єктом. Вибрикувати може навіть найдосконаліша система. А якщо діяти по-старому, перевіреним способом, навестися точково, заблокувати фокус. От я так фільмую на GH3, GH5S, S5, на дзеркалках Nikon навіть. Це надійно. От що ви скажете? Напишіть, будь ласка, хотілося б прочитати вашу думку. Пункт 2 закономірний. Пишуть: Сергію, а де можна полагодити об'єктив Olympus? Відповідаю: на жаль, не знаю. Спеціалізованих сервісів Olympus, здається, тю-тю. Особисто бачив на знаній барахолці зум-об'єктив Olympus 12-40 мм з постійною діафрагмою 2,8. На eBay таке коштує під
$1000. А чоловік продавав в районі 6000 гривень. Ну, я, звичайно, а потім прочитав, в оголошенні написано: не працює діафрагма, мабуть, щось зі шлейфом, сам господар у Києві, а де полагодить, не знає де. Оце ризик. Ризик для абсолютно всіх систем, які називають мертвими. Але по факту вони живі, працюють, та нема запчастин. Або потрібні об'єктиви-донори. Ну, піди пошукай їх. Тому ідея пристосувати під фото і, зокрема, під відео дешеві, але якісні об'єктиви з дзеркальних фотоапаратів здається мені принадливою. А ви що скажете? Серед дзеркалок Olympus, які в даний момент представлені на барахолках України, хотілося б виділити. Сьогодні бігцем пройдемося по дзеркальних Олімпусах. Якщо вас зацікавить, то зупинимося вже на темі конкретніше. От, наприклад, Olympus E500. 3000 гривень. В чудовому стані, справді, я бачу, що в чудовому стані, абсолютно новий, якийсь аж глянцевий такий, без зарядного пристрою. Ну, я розумію, напевне, люди переїжджали і взяли з собою не все. Таке, на жаль, зараз трапляється. А так, жодних потертостей, все в новому стані, і гарячий башмак, без подряпинок. Далі. Цифрова камера Olympus E500 з об'єктивом кітовим 14-45 мм. Еквівалент 28-90 мм full frame. 3250 гривень, ще написано договірна. Я так розумію, що може оці 250 гривень чи 50 гривень це якраз предмет торгу. Дивимося. Плюс зарядка, плюс сумка, тобто з приданим все це продається. І ремінець, і зарядка, і кабель. Внизу ще написано 3700 торг. Так. Ну, прекрасний фотоапарат. Вмикається. Меню ви всі бачите. Я думаю, працюватиме чудово. Далі. Olympus E620 з двома об'єктивами. Double kit. Люди добрі. Ще й бачу, там навіть папірець є з інструкцією. 6700 гривень. Якщо комусь здається, що це дорого, подивіться на те, скільки коштують БВ застарілі без дзеркалки Olympus. Від 20 тисяч і вище. Так. Плюс акумулятор. Об'єктив 40, крім кітового 1442, об'єктив 40-150 мм, тобто до еквівалента 300 мм. Це телевик, люди добрі, можна білочок фотографувати, можна пташок на фотополювання запрошувати. Акумулятор, щоправда, здох від часу і замінений на новий. Оптика чиста, без грибка, ще і карта пам'яті на 8 ГБ, навіть перехідне кільце на старі радянські об'єктиви. Тобто бавтеся до несхочу. Далі є 500 з двома акумами, 4500 гривень, ну, за 100 доларів. Дві батареї з усім приданим. Цілком симпатичний об'єктив Zuiko Digital 17,5-45 мм. До речі, дуже розповсюджений діаметр, фільтр легко дістати 52 мм, як на дзеркалках Nikon. Симпатичний такий комплект. Є і перехідник для підключення до комп'ютеру, щоб скидати знімки. Це дуже добре. Ще один Double Kit і 4 ГБ флешечка 520, 4000 гривень. Тільки треба замінити акумулятор, бо лежав довго і здох. А так 100 доларів. І, ну от, будь ласка, навіть кришечка є на гарячому башмаку. Але, на жаль, втрачений на видошукач, гумка втрачена.
і трошечки, здається, протерти б можна було скло. А так, немає ніяких особливих коцок, не потерті кнопочки. Чудовий, дуже прекрасний кіт Olympus E400. Люди добрі, ви спитаєте, в чому різниця? Olympus E400 чи Olympus 500? Різниця в розмірі. Давайте для прикладу ми порівняємо з вами Olympus E520 і E420, щоб було зрозуміло. Це камери дзеркальні, обоє вважаються як початкового рівня. Як початкового, можна фотографувати з ним дуже добре, з будь-яким з цих фотоапаратів. Ці дві камери вийшли в 2008 році, різниця між ними всього 2 місяці. Тому можна сподіватися, що це буде справедливе порівняння з точки зору часу, віку і технологій. Отже, Е520. Сенсор на 10 мегапікселів, це для мікро 4/3, м'яко кажучи, достатньо. Це просто чудова золота середина. ISO від 100 до 1600. Значить, робоче ISO там, напевне, буде десь 450-500. Друзі мої, давайте покладемо руку на серце і щиро з вами визнаємо, що якщо ми приходимо з більшістю фотоапаратів у приміщення, то ми вже морально готуємося, що в цьому приміщенні отак відходиш від вікна і темніше, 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 і в кінці кімнати фотоапарат тобі вже каже ISO задирай, ISO задирай. Коли ми починаємо задирати сильно ISO, що ми бачимо? Ми бачимо об'єкт, але ми втрачаємо світло-тіньову градацію, яка створює нам об'єм. Те, що називається картина, фотокартина чи картина на відео. Ми проявимо все це діло, але об'єм втратимо, не буде градації світліше, темніше, темніше, темніше. Розумієте? Тому, якщо ми з вами беремо камеру, то морально готуємося до того, що нам, коли трохи не вистачатиме світла, звичайно, дуже зручно витягувати це ISO до космічних величин. Але ми морально готуємося до того, що нам треба застосовувати світло, бо фотозйомка – це світлопис. І якщо ми з вами візьмемо, наприклад, фотожурнали минулих років, доки вони ще видруковувалися в Україні. Що таке фотожурнал? Це глянцева преса. Це фотографії для неї мали бути найвищої якості. Сьогодні такі фотографії такої високої якості вже нікому не потрібні. Сьогодні ось такі фоточки, ви їх розглядаєте на смартфончиках. Отакі фоточки, не фотографії, а фоточки. А матриці на 10 мегапікселів, там де ISO було робоче 500, наприклад, плюс фотоспалаху, абсолютно вистачало для друку в глянцевій пресі, в глянцевих журналах. Це, можна сказати, еталон. Тому ми можемо з вами дуже довго слухати маркетологів. Перший з них кричить: а у нашої камери ISO піднімаються до 25 тисяч. А другий кричить: а у нашої до 50 тисяч. Той кричить: а у нашої до 250 тисяч. І такі туди побігли покупці, туди назад. Знову побігли покупці. Нічого не буде без світла. Світло-тіньові градації – це конфлікт. Драма – це те, за чим ми всі спостерігаємо. Мовчу. Отже, ISO Е520
до 1600, тобто плюс спалах. Ну що значить плюс спалах тих років? Вони на сьогодні дешеві, недорогі. Взяли рідний, випробуваний і тішитися з ним собі на здоров'я. Стабілізація зображення сувом сенсора. Тобто воно не молоде, але там вже є матрична стабілізація. Народ, 2008 рік камера має матричну стабілізацію. Чому в одному з оголошень, де задешево віддаються в добрі руки ці чудові фотокамери, написано перехідник на неавтофокусні об'єктиви там радянського періоду? Тому що стабілізація вже є в камері. І якщо ви сьогодні купуєте Sony ZV-E10 за всі гроші світу, бо це чудова камера, то в ній матричної стабілізації нема. З однієї причини, точніше з однієї з причин, для того, щоб розмістити в портативному корпусі матричну стабілізацію, цей корпус треба зробити вже не таким портативним. І все. Тревел фотоапарат вже не тревел фотоапарат, це вже буде щось більшеньке, об'ємніше буде. А тут невеликий сенсор, мікро 4 третіх. І в 2008-му, будь ласка, ви берете неавтофокусний об'єктив і при цьому у вас ви можете фотографувати з великою витримкою там, де не вистачає світла. Все буде прекрасно. Оце вам і є компенсація відносно невисокого ISO. Угу. Ідемо далі. Ну, екранчик такий не дуже великий, але достатній. Оптичний пентадзеркальний видошукач. Що це означає? Це означає високу економію заряду акумулятора. Бо якщо ми з вами беремо сучасну бездзеркальну камеру і в ній є електронний видошукач, то це, звичайно, міні-телевізор, який жере ваш акумулятор. А якщо у вас є пентапризма або пентадзеркало у вашій камері, це означає, що ви не залежите від заряду акумулятора. Ви за будь-яких умов можете абсолютно спокійно фотографувати і вам акумулятора вистачить надовше. І вага 552 грами. Ну, такий солідний фотоапарат. Ідемо далі. Olympus E420. Теж 10 мегапікселів, теж ISO 100-1600, теж мікро 4 третіх. Безперервна зйомка 4 кадри на секунду, ну, швидше, ніж у Nikon D3100, наприклад, там десь 3,5. Далі. Час роботи від акумулятора. Olympus E520 650 знімків. Тобто це вже на середньо-довгої тривалості фоторепортаж вам вистачить. Дитячий садочок точно встигнете пофотографувати, утренник чи що там. І на Olympus E420 500. Теж чимало. Теж дуже чимало. От, ну і як я казав, правильно все. Якщо ми деремо ISO, то на E520 робоче ISO 548, на Olympus E420 527. 50-50 майже. Маса. Отут різниця є. Olympus E420 важить лише 420 грамів, тобто на 126 грамів легше, ніж E520. І глибина кольорів символічно на E420 вище, ніж на 520-му. Дуже символічно. Є вбудовані спалахи, це дуже зручно, бо краще, ми всі такі, треба брати, мати професійний
фотоспалах, виносний фотоспалах, щоб, значить, бити в стелю, зі стелі, щоб під кутом воно падало на портретованого. І все це дуже добре. Ну, а якщо нема, то краще мати хоч якийсь знімок, хоч з якимсь фотоспалахом, ніж не мати жодного. Тому в даному разі вбудований фотоспалах – це добре, непогано. Фокус розпізнавання облич є на обох камерах 2008 року. І про розміри. Ну, я скажу одразу про менший. Olympus є 420. 130 на 96 мм. Що це значить? Ось у мене чашка. Ось чашка. Оце діаметр якраз 9 см. Оце така висота у Olympus E420. І довжина 130 мм. Так, ну, давайте порівняємо зі смартфончиком. Значить, довжина 130 мм. Ось така довжина. Отакусінька. Отакусінька. Отака. І висота 9 мм. Ну, на сантиметр більше, ніж оцей смартфон. Непогано? Я думаю, не те, що непогано, а навіть дуже добре. Olympus E520 вищий лише на 1 мм і ширший на 6, точніше довший на 6 мм. Що вам сказати? Я думаю, що обидві ці камери можна брати з собою на прогулянку. Вони не дуже великі, вони не занадто масивні. Це приємні фотокамери. І враховуючи те, що до них продаються гарні, чудові об'єктиви, недорогі на сьогодні. Це ми з вами дивимося кітові об'єктиви. Але періодично ми можемо натрапити і на об'єктиви більш, так би мовити, професійні. Я навмисне шукав, знаходив, рекомендував, радив колегам. І вони були задоволені цими об'єктивами. От є 400, 4700 з двома об'єктивами. До речі, щодо висоти цих фотоапаратів, вони могли б бути меншими, відчутно меншими, але в них вбудований видошукач. Вбудований видошукач – це надзвичайно важливо. Коли ми з вами йдемо на вулицю фотографувати і світить ясне сонечко, то екран більшості камер сліпне, він просто не здатний тягатися із сонцем. Не просто сліпне, він спершу намагається із сонцем конкурувати, він робиться світлішим і дуже швидко жере акум. Дуже швидко жере акум. Тому для економії акумулятора вічко видошукача – це просто надзвичайно мудрий, розумний винахід. І нам з вами сьогодні розповідають про те, що дзеркальні фотоапарати – це така архаїка. Ну, не ідіоти їх конструювали. Не ідіоти. І оці елементи, в тому числі і енергоспоживання, те, щоб вони довше працювали на одному заряді акумуляторів, щоб вони були автономнішими, все це обов'язково враховувалося. Так, 520, ну муха не сиділа на ньому, 2035. Здуріти. 2 об'єктиви. Диск для встановлення фотошопу, сумка, батарея. 2000. А тепер дозвольте надати слово нашому з вами колезі, пану Айдеру Мустафаєву. В Сполучених Штатах він фотографує дзеркальними Олімпусами родину і робить чудові знімки на рівні комерційного фотографа, фотографує природу, знімає стрітфото. Це все величезний релаксаційний момент, розвиток художнього бачення,
композиційного, бачення світлотіньового малюнку у поєднанні з градаціями кольорів. Словом, йдеться не лише про естетичне задоволення від фотографування, а й про нейропсихологічний саморозвиток. Якщо зараз нас дивляться батьки чи мами з діточками, то дозвольте порадити, коли вам хочеться гармонійно розвинену дитину, яка вміє бачити світ в його повноті, то дуже рекомендував би навчити її фотографуванню та зйомці відео. До того ж, процес фотографії і позитивного бачення в кадрі прекрасно лікують стресові стани. Ми ще згадуватимемо про це у майбутньому обов'язково. Тому не дивно, що дорослі, навіть такі гарні, зичливі дядьки, як пан Айдер, теж щиро захоплюються фотографією. Пане Айдере, доброго здоров'я вам. Розкажіть, будь ласка, який у вас взагалі досвід у фотографії? Скільки років, з чого починали? Досвід, десь 1900, мабуть, 71-72 рік, Дом піонерів, город Самарканд, Узбекистан. Класика, смена 8М. Красота, дуже гарно. Да, Т-43 об'єктив, там був такий, естественно, он был не съемный. Потім я, баловался в подполе, у меня была своя лаборатория. А де ще? Ванни тоді не було у нас. І була в подполе у меня лаборатория, де закатки лежали у нас. Вот так працював. Я тільки чорно-білу фотографію робив. Цвітну це дуже складно, я досі не знаю, як це робиться. А потім сразу у мене була смена 8N, і сразу я після армії купив собі, у нас на заводі, я працював на воєнному заводі, у нас була лабораторія. І знайомі мені сказали, кажуть, що будуть міняти вони своє оборудование, и продают Zenit TTL с объективом Helios. Он досі у мене. У мене ще два є. І я вам казав, що мені клієнт подарував Zenit E здесь вже, з плінкою вместе. І ще вона там і є, ще не фотографував. І от я так на Zenit TTL, у мене не було дальномерок. Вот. Хотя у моего одноклассника был Фет, он набагато краще фотографував, чем я на свой Zenit TTL. Потім докупив я Юпитер 37А, у меня он ще є, я даже могу показать вам, я трошки взял, я друкую трошки, я вам показывал такие фотографии, выставлял. Це Fuji X-T2 и Юпитер 37. Вот это на него я фотографировал, вот, если кому интересно будет. Ой, вот так вот, наверное. Это Вашингтон-сквер у нас здесь, там такое место возле университета Нью-Йоркского. Там все такая собирается. Вот, аудитория. Потім що? Потім я в Крим переїхав, а там, ви не повірите, у мене нема фотографій з того періоду. Нема було часу, розвал Союзу, діти маленькі були. Що у мене все було, у мене був крокус польський, фотоувеличитель. Так, є ще 3 к нему объективы тоже здесь у меня. Сын у меня, его хатынка была мала, и сын был малый, и все разбомбил мне. И фотоаппарат, и нема там случайной фотографії на мильниці були, є досить. І потім уже, коли я приїхав туди, в 2007 році,
по грін-карті. І перша моя камера була Canon PowerShot, до сих пор є. Дуже гарна камера. 5i. Там стерео. Стерео можна писати відео. 64 є ISO. Дуже гарно. Якщо світло добре, вона знімає. Потім я купив собі Canon 7D і з дуру купив 1755 2.8. Он коштував $1400. Більше, чим сам Canon 7D. От так було. Ну, в B&H я покупав тоді. Взяв, думаю, ну, а мені ще там знайомий продавець був, бухарський єврей. І він каже, візьми, місяць покористуєшся, а потім можеш здати. Нема питань. Ну, звісно, я не здав. Ну, гарний об'єктив, гарний, нема питань. Це я його і на X-T2 використовую, інколи через переходник Viltrox. Потім у меня, как говорится, планочка упала и понеслось. Это благодаря Аркадию Шаповалу. Вот. Canon DS Mark I, третий. Потом DS первый, самый мой любимый. 4 мегапикселя. Нажал на кнопку и фотокартка готова. Объектив 80-200, 2.8. Не 70, а 80. Без стабилизатора. Це вот эта пара, все это. Потім уже у меня что-то пошло, и я начал скуплять. Мне каждый день приходило по 3-4 камеры бэушные, пленочные. Навіщо ви зараз питаєте, я не знаю. Инколи я снимал на Olympus, у меня есть OM1, вот внучку першую мою я снимал, и у нас есть такое фотодрукарня такая велика в Манхэттене, а сейчас ей в Бруклине, Дуггис называется, и там я, вот одна фотография такая 11 на 14 инчей, коштувала $36 тоді, мені написано, з пленки. Ну, а потім що я купив потім? Потім купив Fuji ще 7, S5, который на 6 мегапикселей. У вас было видео про него. Потом купил S2, потом S3, короче, у меня коллекция. Один S3 даже новая в упаковке, где-то лежала в Техасе, мне прислали вот за $213. Ну, це таке, це. Саме головне, що камер забагато, а часу нема от, я вот фотографую ради них, вот. Это снято так, вот так вот. Это снято как раз на Olympus i3. Ви, можна сказати, такий впевнений, переконаний фотолюбитель, від слова любите фотографувати. Так. Я бачив ваші основні сюжети, це родинні фото і стріт-фото. Оце у вас два такі напрямки. І я так побачив, що останнім часом ви дуже плотно прийшли до системи Olympus. Чому Olympus і які саме фотоапарати у вас Olympus подобаються? І от з якими об'єктивами? Ну, я можу зараз зручно покажу вам. Оце об'єктив для зеркальної камери. Угу. О, как вот так вот. Так. 2,8, 3,5, 14, 54. Еквівалент 28, 108 мм. Так. Дуже гарний об'єктив. Дуже гарний. Трошки вес має, но я через переходник использую сегодня. Использовал вот мое новое приобретение, брат вашего.
Молодший. Це XT2 2. Ага. О, PL2, так, так. Да, Прекрасна да. камера. Ну, Но он с ним не фокусуется. Вот сегодня я з'ясував оце. ага. Так, на X1 он працює. Добре працює. Фокус, все. А от цей чомусь не працює. Но здесь у меня 45 миллиметров. Я Мгм. Портретний. 1,8. Так, Портретний так, так. чудовий об'єктив. Почнемо із дзеркальних фотоапаратів Olympus. Які взагалі з них ви тримали в руках і які вам сподобалися? Які були легші, які були важчі, які вважаєте професійнішими? Начиналося з і 410, потім Маленький і такий. 400. Так, так. 420 є. У мене є 500 є, 510 є, і третій є. І, ну і потім уже беззеркальные. Вот это единственная, которая большая камера у Олимпуса OMD и M1X. Мгм. Она полная с ручкой, как Мгм. Canon-овские, вот это, как Nikon-овские профессиональные камеры. Так. Дуже гарна камера, неубиваемая. Я постійно з нею був, от, як я купив наприкінці прошлого рік, да, 25-му році Так. купив. І, а зараз от це взяв маленьку і дуже зручно. Давайте не поспішати. Так, Значить, так, так. 400 серія. Чим вам сподобалась? Ну, она дуже проста, и там самое, с чего я ее взял, це был CCD-центр. Так, CCD. так. Это вот как на 300-х стоят, они дуже гарні кольори. Оце для мене головне. Вам подобається, щоб одразу з камери знімок був найкращий. Так, От, так. пане Едере, один знімок, і щоб одразу він у вас був вдалий, от 400 серія вам Olympus забезпечила таку можливість. Це камера невеличка, правильно, легка. Да, дуже. Она такого ж розміру, ну Мгм. трошки толще через зеркало. А так вона практично отакусечка. Ну, оце отака маленька камера. А оптика до дзеркальних камер Olympus дешевше, ніж до бездзеркалок мікро 4 третіх? Набагато. Набагато. Оцей Наскільки об'єктив, порівняєте? оцей я вам $103 я брав, оцей об'єктив. Так. 103. Без переходника. Дуже універсальний спектр фокусних відстаней. Дуже різко стекло. Дуже різко. Ви, пане Айдере, сьогодні можете знайти цікаву оптику для дзеркальних камер, яка сьогодні коштує набагато дешевше, ніж тоді, коли її випускали. Правильно розумію? Так, пан Сергій. Є такі лінія Pro у Olympus для зеркальних камер. Вона теж дуже дорога. Дешевше, ніж зеркальна, беззеркальна. Но тож это. Но качество дуже гарне. Я вот користуюсь так, вот цими об'єктивами через переходник на той камері Olympus 1X. І качество дуже гарне. Мгм. Мгм. Дуже. От було б цікаво спробувати на Panasonic чи на сучасних беззеркалках Panasonic працює ця оптика через перехідник, бо це був би просто неймовірний вихід, наприклад, для тієї ж Мабуть, відеозйомки. працює.
Мгм. Ну, у меня Panasonic, вы знаете, тільки один FZ20, тоже с вашей подачи был купленный. Передивлявся вчора теж. Ні, мені сподобається легкий, зум великий, скло цей макро знімає ізумительно. Прям вот сантиметр може знімати, можна зйомку вести. Дуже гарно. Так, значить, після 400-ї серії ви взялися за 500-ту. Фотоапарати Olympus 500-ї серії більші, важчі. Як от на ваш смак? Они не набагато більші, там они на 2 мегапикселя меньше, чем в 400 серии. В 400 10 мегапикселей. А в 500 и 510 вот у меня є две камеры. Одна чомусь она пошкоджена, экран не показывает. Ну, снимает, но на экране не показывает чомусь. Ну, це таке дрібниці. Я брав їх за 50-60 доларів, то дуже дешево. І качество це дуже добре. Я вчора, от у мене, от я вам покажу. Це я вчора зняв, от, якщо вам буде, от всі мої Ай, Олімпуси. Красота. Да, всі Олімпуси мої, які у мене є. Вчора у моєго внуки було день народження, і я знімав, вот я снимал на 500. Вот EXIF здесь написано, можете подивитися. Бачите? Трошечки нижче. Ага. Відблискує скло. Ага, трошечки видно. Вот 500. І 500, і вот такі гарні знімки. Я можу потім вам кинути, якщо вам треба. Нема питань. От я цепляю, я в групі розмовляв вчора чи позавчора про удлинительний шнур для вспишки. Угу. Я брав колись для Canon, він працює і для Olympus. Godox цепляю 300-ю, брав для спалах для Фуджика, працює. Добре, оце працює. А це я знімав на 500 і от такой, без обробки, без нічого. Дуже гарні кольори. Мені саме дуже головне кольори. Ну, краще, ніж iPhone. Ну, у айфона є свої, так сказати, гарні сторони. Но iPhone ближче зум не бере так качественно, як цей. Це от у мене є скло пластикове 40-150. Я его не взял сегодня. Дуже легкое, 4, 5 и 6. Ну, дуже качественно снимает и видео. Дуже. И легко. За скільки ви його взяли? iPhone. Я его брал вместе с i3. Я брал в Канаде за 100... Сейчас я посмотрю. У меня здесь бумаги, чтобы быть не голословным. Так, и третий. $187. Ага. Вот. Бачу. Это вместе с объективом, с камерой и третий. Дуже гарная камера, зеркалочка. Професійна, неубиваема. С поворотным экранчиком. Вот це линзочки к нему подходят. Ну, вот це кадри, вот я на нього знімав. І третій. Кольори, бачите, от без обробки, от, як є. Так. Без обробки. Дуже гарні. Дуже. Да. І єдине, я що роблю, трошки убираю насищеність. Дуже насищені кольори. Я не так полюбляю, я трошки... Все. И вот это вместе с пошлинами мне с Канады пришло. Я дуже задоволений був цією камерою. І зараз знімаю на ній. Як у порівнянні із дзеркальними камерами для вас PL без зеркалочка? Пан Сергій, я її тільки приобрел, мабуть,
2 неділі тому, мабуть. І ще я тільки звикаю до неї. Ну, дуже гарні кольори. І що подобається, дуже вона маленька і легка. Як ви кажете, от в одній руці. Ще ми з паном Константином розмовляли, хочу взяти сюди 17 мм. Воно ще уже, і ну, 2,8, думаю, буде дуже гарно. І які у вас висновки будуть сьогодні про дзеркальну і беззеркальну техніку Olympus? Наскільки вона актуальна для фотолюбителя? Я же вам кажу, у мене є і full frame Sony Sony 99V, у мене є full frame, но он лежит. У мене є Canon DS Mark III, дуже гарна камера. Професійна така, з ручкою, з батареєю. Теж лежить. От беру оце маленьке і кадри ізумительні. Раніше, якщо б я до цього прийшов, я, мабуть, набагато раніше за багато камер і других не купив би. Це мені товариш з Ізраїля, він професійний фотограф, і він каже, візьми, попробуй Olympus X1. А от у нього забагато камер, у нього там і об'єктив, і він мені каже, мабуть, я собі куплю таку ж камеру. Дуже вона сподобалася мені. Пане Айдере, дякую, що поділилися досвідом. Як бачите, друзі, у дзеркальних фотокамер Olympus є ряд суттєвих переваг. І поки що недорога вартість, і чудові об'єктиви, які за допомогою автофокусного перехідника можна пристосувати на беззеркальні камери і використати їх у різноманітній діяльності, не тільки любительській, з великим успіхом. І нарешті камери Olympus дають чудове зображення одразу з камери, з тушки. Без постобробки на комп'ютері, в них чудові кольори. З зеркалкою Olympus ми маємо шанс на дуже важливий бонус. Один знімок JPEG, одна фотокартина. Те, про що нам довго товкмачили маркетологи, коли виштовхували нас на беззеркалки. Мовляв, це буде доступним на беззеркальних камерах. Ну, озирніться трохи назад, на не дуже дорогі, а часом навіть на дешеві дзеркальні камери. І замисліться. А я щиро дякую спонсорам нашої програми. Друзі, ви надзвичайно допомагаєте мені під час зйомки, монтажу. Ви допомагаєте сплачувати електрику. Це чималий амортизаційний момент. Я вам за це дуже вдячний. Доєднатися до спонсорства дуже просто. Посилання внизу під відео. А спонсорство від однієї чашечки кави на місяць. Буду щиро вдячний і всім зичу добра. З вами був Сергій Меркулов. До наступної зустрічі. У мене є що вам сказати.